Відверто говорити про секс закликають автори проекту «Між нами». Він являє собою серію безкоштовних лекцій із сексуальної освіти. Це зможе вирішити дуже багато проблем. Це можуть бути небажані вагітності, це можуть бути якісь хвороби, інфекції, або просто безпека під час сексу. Дуже важливо це все розповідати підліткам та більш старшій аудиторії, щоб у підсумку всі були щасливі, тому що наразі це тренд у світі, і ми дуже хочемо, щоб цей тренд про секс світу прийшов у Україну. Спікери висвітлюють інформацію як про фізичні аспекти близькості, так і про психологічні. А почали із розвіювання шаблонів, які породила індустрія кіно. Кіно не показує, зазвичай не показують презервативів, зазвичай не показують нормальної прелюдії, зазвичай не показують тривалої комунікації між людьми, яка повинна бути. У нас були лекції «Секс як кіно», «Біологія сексуальності», «Як розмовляти з дітьми про секс», «Як не почувати такого ніяковіння від цієї теми, оскільки для багатьох це важкувато». Щоб атмосфера була якомога комфортнішою для слухачів, організатори перенесли проведення лекцій із коворкінгу на вуличний простір. У колі «Просто небо» блогерка Ася Сей запропонувала поговорити про комунікацію у парі. Адже саме говорячи про те, що подобається, а що ні, у всіх проявах стосунків, у тому числі у сексі, можна знайти гармонію. Наприклад, вам сподобалося щось, що зробив ваш партнер або партнерка. Йому потрібно про це сказати і сказати, чому вам це сподобалося. Таким чином ви починаєте комунікацію, ви починаєте трошки більше розкривати себе і, відповідно, партнер хоче більше розкритися вам. Отож, комунікація – шлях до вирішення багатьох питань, а секс – надто важлива частина життя, щоб робити її табуйованою.